Розділ сьомий. Я розповів Ф'яларові, що для мене означає опинитися самому на коні в горах. Невже ти не розумієш, яка це для мене пригода? Згадай, що я майже весь вік пролежав на канапі в кухні. Не думай, що я бодай на мить забуваю про юнатана, та однаково мені кортить крикнути так, щоб аж луна пішла горами, а все тому, що тут так гарно. А вже ж, там було гарно. Юнатан, мабуть, зрозумів би мене, які гори. Зроду не думав, що вони бувають такі високі і що серед них є стільки чистих озер. Гомінких річок і водоспадів, чудових лук, густо всіяних весняними квітками. І я, Хрущик, сиджу на коні серед цієї краси і бачу її. Я не знав, що на світі може бути так гарно, тому зовсім сп'янів з радості спершу. Потім гори почали мінятися. Я втрапив на стежку, мабуть, ту, про яку згадував юнатан. Вона кружляє, звивається горами, і нею можна доїхати до шепшинової долини, розповідав він. Справді ця стежка кружляла і звивалася. Довго покружлявши нею, я від'їхав від квітучих лук. Гори стали дикіші і страшніші. А стежка небезпечніша. То вона стрімко пнулася вгору, то спускалася вниз, то в'юнилася вузенькою скелею над глибоким проваллям. І тоді мені здавалося, що ми скрутимо собі тут в'язи. Та Ф'ялар, мабуть, звик ходити небезпечними гірськими стежками. Він був добрий кінь. Під вечір ми обидва стомилися. Я вибрав місце на ночівлю, на зеленій галявині, де фіалар міг пастись, і близько від струмка, з якого ми обидва могли напитися. Потім я взявся розкладати багаття. Я ціле своє життя мріяв посидіти біля багаття. Адже юнатан розповідав мені, яка це втіха. І ось нарешті мрія моя збувається. Тепер, хрущику, ти сам переконаєшся, яка це втіха. Сказав я вголос сам до себе. Я назбирав гілля й хмизу, склав його в купу і підпалив. Дрова горіли аж гуло. Навколо бризкали іскри. А я сидів коло багаття і на душі в мене було так самісінько, як казав юнатан. Так самісінько гарно. Я сидів, дивився на полум'я, їв свій хліб і гриз бараняче м'ясо. М'ясо було дуже смачне, тільки або його дав мені хтось інший, а не губерт. Серце моє переповнювало радість, і я заспівав Мій хліб, мій жар мій кінь, мій хліб, мій жар мій кінь. Кращої пісеньки я не міг скласти. Довго я так сидів і думав про ті багаття, що палали скрізь по світу колись давно, і всі вже позгасали, а от моє багаття горіло. Навколо почало сутеніти, гори почорніли, підступили ближче, і їх враз поглинула темрява. Страшно було сидіти спиною до цієї темряви. Здавалося, неначе звідти на тебе хтось чигає. Зрештою, вже час було спати. Я підкинув у вогонь дров попрощався із фіаларом і ліг, закутавшись у ковтру, як найближче до багаття. Тепер я хотів швидше заснути, поки не встигну навіяти собі всіляких страхів. І от маєш, я таки встиг себе налякати, та ще й як. Я не знаю, чи ще хтось уміє так швидко наганяти собі страху. У голові в мене почали снувати різні думки. Хтось, напевно, чатує на мене в темряві, і, напевне, тут у горах вештаються тенгілові розвідники й солдати, і, напевне, юната надавно упито. Я все думав про це і не міг заснути. Раптом з за вершини гори виплив місяць. Тобто, мабуть, незвичайний земний місяць, проте схожий на нього. Такого сяйва я ще зроду не бачив, але й зроду не бачив, як світить місяць над високими горами. Все раптом дивно змінилося. Я опинився у примарному світі ясного срібла і темних тіней. Це був прекрасний світ, трохи сумний у своїй чудній красі, і водночас. Моторошний, бо там, куди падало місячне світло, було ясно, але в затінку могла ховатися й чигати на тебе яка завгодно небезпека. Я натягнув ковдру на очі, щоб нічого не бачити. Але натомість почув так, щось почув. Виття далеко в горах. Потім знов і знов, уже ближче, фіалар заїржав. Він злякався. І тоді я зрозумів, що то було. То вили вовки. Такий боягуз, як я, мав би вмерти на місці зі страху. Та я бачив, як злякався фіалар і спробував опанувати себе. Фіаларе, вовки бояться вогню, хіба ти не знаєш? Сказав я. Але й сам собі не дуже вірив, та й вовки, мабуть, ніколи не чули про таке, бо тепер я їх уже бачив. Вони підходили ближче, скрадалися в місячному світлі. Страшні й сірі тіні, що вили з голоду. Я також завив, Заверіщав так, що небо здригнулося. Зроду я ще так не кричав. І Вовки трохи злякалися, але ненадовго, скоро вони знов почали підступати все ближче і ближче. Від їхнього виття ф'ялар зовсім знавіснів, і я також. Я знав, що тепер ми обидва загинемо. Я мав би звикнути до цього адже яраз уже був помер. Але тоді я хотів померти. Прагнув смерті. А тепер ні. Тепер я хотів жити і бути разом з юнатаном. «О, Юнатане, якби ти міг прийти і допомогти мені. Вовки підступили зовсім близько. Один з них був більший і нахабніший. Видно їхній ватажок. Я бачив, що він збирався напасти на мене. Він кружляв навколо і так вив, що в жилах у мене застигла кров. Я бачив його пащеку і його страшні хижі зуби, які мали вп'ястися мені в горло. Ось він кидається, юната, не рятуй. І тоді, що ж тоді сталося? Не встиг вовк доскочити до мене, як раптом заскавулів і впав біля моїх ніг. Мертвий, мертвісінький. А в голові в нього стирчала стріла. З чийого лука вона вилетіла? Хто врятував мені життя? Хтось виступив із затінку скелі. Не хто інший, як Губерт. І, хоча він глузливо посміхався, як завжди, я ладен був побігти йому назустріч, так зрадів його появі. Спершу. Тільки першої миті. Я, здається, вчасно прийшов, сказав Губерт. Так, вчасно, відповів я. Чому ти не вдома, в рицарському дворі? Що ти тут робиш серед ночі? А ти що робиш? подумав я, бо тепер згадав, хто він. Яку ще підлу зраду готуєш ти тут у горах цієї ночі? Ох, чому саме зрадник урятував мене? Чому я буду вдячний Губертові не тільки за шинку, але й за найдорожче, що в мене є, за своє життя. А, а ви що робите тут серед ночі? буркнув я. Полюю на вовків, як ти, мабуть, помітив, відповів Губерт. Зрештою, я бачив, як ти виїздив рано вранці з дому і подумав, що треба не лишати тебе самого, а то ще, бува, станеться якесь лихо. Тому й поїхав на зерці за тобою. Бреши, бреши, подумав я, та рано чи пізно ти матимеш справу з Софією, і тобі буде непереливки. Де дівся твій юнатан? спитав Губерт. Якщо він полює на вовків, то мав би вже й тут кількох убити. Я озирнувся навколо. Усі вовки повтікали. Мабуть, злякалися, коли загинув їхній ватажок. Може, вони й оплакували його, бо далеко в горах чуте було їхнє жалібне виття. Ну, то де дівся твій Юнатан?» – ще раз спитав Губерт. І я вирішив знов збрехати. Е, він скоро вернеться, сказав я. Він погнався за зграєю вовків онтуди. Я показав пальцем вище на гори. Губерт пирхнув. Видно було, що він мені не вірить. Чи не краще було б поїхати зі мною додому у вишневу долину? спитав він. Ні, я мушу чекати на юнатана, відповів я. Він ось ось вернеться. Ну, коли так, мовив Губерт і якось дивно глянув на мене. Коли так, тоді раптом витяг з піхов ножа що висів у нього на поясі. Я не самохід зойкнув. Що він хоче робити? З ножем у руках, освітлений місячним сяйвом, він був страшніший за всіх вовків у цих горах. Він хоче моєї смерті. Пронизала мене думка. Йому відомо, що я знаю про його зраду, тому він поїхав за мною на зерці, а тепер готується вбити мене. Я затремтів зляку, хоч який вже був великий. Не треба. крикнув я. Не треба. Чого не треба? спитав Губерт. Не треба вбивати мене. Губерт аж побілів з люті. Він підступив до мене так близько, що я відсахнувся і ледве тримався на ногах. Що ти верзеш, Шалапуте? Він схопив мене за чуба. І боляче скубнув Йолопе, та якби я хотів твоєї смерті, то лишив би вовкам, хай би тебе роздерли. Губерт тримав ножа біля самого мого носа, і я бачив, який він гострий. Ніж мені потрібен, щоб здирати шкуру з вовків, а не вбивати дурних дітлахів. Він наостанці дав мені ще сана, такого, що я аж упав. А тоді заходився білувати вовка, подекуди сердито лаючись. Я почав швиденько сідлати фіалара, аби швидше поїхати звідси, куди завгодно, аби тільки втекти від Губерта. Ти куди? спитав він. Поїду на зустріч Юнатанові. Почув я свій наляканий, жалісливий голос. Ну, їдь, Бовтуре! гукнув Губерт. Скрути собі в'язи, про мене. Але я вже мчав щодуху і чхати хотів на губерта. Переді мною в місячному сяйві звивалася стежка далі вгори. Місяць світив лагідно, не яскраво, але видно було майже як удень. І добре. А то я б пропав. Адже тут на кожному кроці траплялися такі провалля й безодні, такий жах і краса. Що духу забивало? Я їхав, ніби вві сні. Так, цей залитий місячним світлом краєвид може хіба що приснитися. В гарному і шаленому сні, подумав я і сказав Ф'яларові. Як по-твоєму, кому цей сон сниться? Адже ж не мені, бо я навіть у сні не сплету докупи такої неприродної краси і такого жаху. Кому справді сниться цей сон? Може, богові? Я був такий стомлений і сонний, що ледве тримався в сідлі. Доведеться десь зупинитися і поспати. Найкраще там, де немає вовків, сказав я ф'яларові, і, мабуть, він погодився зі мною. Цікаво. Хто перший протоптав у горах цю стежку між долинами Нангіяли? Хто придумав, кудою ця стежка в Шепшинову долину має пролягати? Невже вона повинна була неодмінно крутитися по таких небезпечних прискалках над страшними проваллями? Я знав, що якби Ф'ялар ступив бодай один хибний крок, ми обидва полетіли б у безодню. І тоді жодна душа не довідалася б, що сталося з Карлом лев'яче серце та його конем. Стежка ставала дедалі гірша. Тепер я вже боявся їхати з розплющеними очима. Якщо ми полетимо в провалля, то краще його не бачити. Але Ф'ялар знав, куди ступати. Він щасливо брався далі. І коли я нарешті зважився знов розплющити очі, ми під'їжджали до невеличкої пласкої місцини. То була гарна зелена галявинка, по один бік якої здіймалися високі гори, а по другий зяяло провалля. Тут ми й зупинимось, ф'яларе, сказав я, сюди вовки не доберуться. І справді, Жоден вовк не міг спуститися з гір, бо вони були надто високі, і жоден не міг видряпатися до нас із провалля, бо воно було надто стрімке. Коли б який вовк захотів прийти сюди, то мусив би добиратися тією стежкою вздовж провалля, що й ми. Але я вирішив, що таких хитрих і спритних вовків не буває. Потім я помітив щось іще краще Ущелину просто вгорі, немов печеру, бо зверху її прикривала кам'яна плита. У тій затишній печері з дахом над головою ми зможемо спокійно поспати. На галявині хтось відпочивав до мене, бо залишився попіл від багаття. Мені самому кортіло розкласти багаття. Але я не мав сили. Я хотів тільки лягти і заснути. Отож я взяв ф'ялара за повід і завів до печери. Вона виявилася глибокою, і я сказав Ф Яларові, Тут вистачило б місця і на п'ятнадцятеро коней. Він стиха заіржав. Може, хотів до своєї стайні. Я вибачився перед фіаларом за те, що вплутав його в таку халепу, дав йому вівса, погладив його і ще раз попрощався з ним. Тоді ліг у найтемнішому і найдальшому кутку печери, загорнувся в ковдру і заснув, як мертвий, навіть не встиг навіяти собі ніяких страхів. Не знаю, скільки я спав. Але раптом прокинувся, і сон з мене, мов рукою, зняло. Я почув, що перед печерою іржуть коні, і хтось розмовляє. Цього з мене було досить. Я знов перелякався до смерті. Хто зна, може, ті люди, що розмовляють, небезпечніші за вовків. Заведи коней в печеру, щоб нам було більше місця почув я чийсь голос, і відразу по цьому в печеру, цокаючи копитами, зайшло двоє коней. Вони заіржали, побачивши ф'ялара, і Ф'ялар заіржав у відповідь, але потім усі троє замовкли, напевно, заприятелювали в темряві. Люди, які сиділи на галявині, видно, не почули, що іржав якийсь чужий кінь, бо спокійно розмовляли далі. Звідки вони приїхали? Хто вони? Чого їм треба в горах серед ночі? Все це я мав би вивідати, хоч з переляку цокотів зубами і хотів би опинитися за тисячу миль звідси. Але я був тут, і зовсім близько від мене розмовляли люди, які могли виявитися і друзями, і ворогами. А тому я мусив дізнатися, хто вони. Хоч би як боявся. Отож я ліг на живіт і поплазував у напрямку голосів. Місяць стояв просто над печерою, сніп світла падав усередину, але я затримався в затінку і поволі посувався все ближче до голосів. Прибульці сиділи на світлі і лаштувалися розпалити багаття. Їх було двоє з грубими обличчями і чорними шоломами на голові. Я вперше побачив тенгілових розвідників чи вояків, але відразу здогадався, хто переді мною. Я знав, що це двоє тих нелюдів, які разом з Тенгілом вирушили в похід, щоб знищити зелені долини Нангіяли. Я не хотів попасти в їхні руки. Вже краще вовки. Вони розмовляли стиха, але схований у темряві, я був так близько від них, що чув кожне слово. Вони, вочевидь, сердились на когось, бо один із них сказав Я відріжу йому вуха, якщо він і цього разу не з'явиться вчасно. А другий додав так, варто його якось провчити. Ми тут чекаємо на нього ніч у ніч і все дарма. Яка, власне, з нього користь? Ну, підстрілює поштових голубів. Це добре, але Тенгіл чекає від нього більшого. Він хоче посадити Софію в печеру катли. І якщо той мурмило не зможе впоратися з цією справою, то хай нарікає на себе? Я тепер збагнув, про кого вони балакають і на кого чекають? На Губерта. Не хвилюйтесь, подумав я. Чекайте, поки він здере з вовка шкуру, тоді приїде, будьте певні. З'явиться он там на стежці ваш лакуза, що має спіймати Софію. Мене пік сором. Я соромився, що у вишневій долині знайшовся зрадник, а однаково хотів побачити, як він прийде, бо нарешті мав би доказ одне діло підозрювати когось а зовсім інше знати напевно, щоб можна твердо сказати Софії. А щодо Губерта, то треба якнайшвидше спекатись його, бо загинете і ви, і вся вишнева долина. Як моторошно чекати на щось страшне, бо зрадник це справді щось страшне. Я відчував, що в мене мурашки бігають по спині. Я вже майже перестав боятися тих двох біля багаття, бо чекав іще страшнішого, що скоро побачу зрадника. Ось він з'явиться верхи там, де стежка огинає скелю. Я жахався цього, а однаково вдивлявся в те місце, де він мав вигулькнути. Так напружено, що в мене аж очі запекли. Вояки біля багаття теж дивилися в той бік. Вони також знали, звідки він має приїхати. Але ні я, ні вони не знали коли. Ми чекали вони біля багаття, а я, лежачи на животі в печері. Місяць устиг пересунутися від входу в печеру, але час спинився на місці. Нічого не відбувалося. Ми просто чекали. Чекали так, що мені закортіло вискочити зі сховку, закричати і покласти цьому край. Здавалося, все чекало місяць і навколишні гори вся моторошна місячна ніч затамувала віддих і чекала на зрадника. І він нарешті приїхав. Далеко на стежці. В ясному місячному світлі наближався рицар на коні. Так, він з'явився саме так, як я й гадав, і я здригнувся, коли побачив його. Губерте, як ви могли? подумав я. Очі в мене так пекли, що я зажмурився. Чи, може, зажмурився, щоб нічого не бачити? Я так довго чекав на того негідника, і тепер, коли він нарешті приїхав, я наче не мав відваги глянути йому в обличчя. Тоді я й замружив очі і тільки чув, дедалі ближчий цокіт копит. Та ось він під'їхав і зупинив коня. І тоді я розплющив очі адже треба було побачити, який вигляд має зрадник. Коли зраджує своїх приятелів, я хотів побачити Губерта тієї хвилини, як він приїхав, щоб зрадити вишневу долину і всіх, хто там жив. А, але то, то був не Губерт, то був Йосі, золотий півень.